Утікав від копів задки. П'яний водій на Сітроєні в Кропивницькому. У машині було ще троє дітей. Чоловік порушив правила і потрапив у поле зору патрульних. На вимогу зупинитися той натиснув на газ, але на швидкості рухався заднім ходом. Як повідомили у поліції, від агресивної їзди ніхто не постраждав, проте діти налякалися. Драгер показав вміст алкоголю в крові водія в 10 разів перевищував норму. Під час розмови патрульні поліцейські помітили у водія ознаки алкогольного сп'яніння. Результат огляду за допомогою алкотестера Драгер показав 2,7 проміла, що понад 10 разів перевищувало допустиму норму. Також у чоловіка не було реєстраційного документу на автомобіль. За керування транспортним засобом у стані сп'яніння на 45-річного водія патрульні поліцейські склали протокол за частиною 1 статті 130, а за відсутність реєстраційного документа – постанову за частиною 1 статті 126 Кодексу України про адмінправопорушення. Довелося стрибати з падаючого літака пілоту з Кропивницького. Разом із ним на борту легкомотора був помічник. Авіатроща сталася на Київщині поблизу селища Наливайківка Макарівського району. Екіпаж тяжких травм не зазнав. Як вдалося з'ясувати CBN, керував літаком колишній викладач льотної академії Микола Живицький. Вони прилітали Житомир-Гостомель, летіли. В них почав відмовляти двигун. Вони попросили аварійну посадку, там поруч розташований в селі Наливайківка, аеродром частний. Але вони до нього не долетіли і вони почали знижуватися, падати на кукурузі на поле. Як приїхала швидка допомога, одному трохи на лобі там зашили рану. І вони нікуди вже ні в лікарню не їхали, вони відмовились від госпіталізації. Пожиттєвого терміну вимагають для вбивці школярки з Субоців Знам'янського району Діани Хріненко рідні односельці. Сьогодні вони зібралися під Кіровським райсудом у Кропивницькому. Кажуть, розгляд справи затягують, тому й приїхали. Дівчина зникла вночі після святкування Дня Незалежності 2 роки тому. Весь цей час її шукали, як і ймовірного вбивцю. Рештки Діани випадково виявили торік під час весняно-польових робіт за кількадесят кілометрів від Субоців. 26 липня 2019-го її поховали, а менш як за місяць поліція затримала в Польщі підозрюваного у скоєнні злочину Миколу Середніцького. Нині тривають суди, справу розглядатимуть присяжні. Вимагаємо об'єктивного рішення суду, щоб суд не затягувався, ну і щоб скоріше це все розрішилося, скільки можна чекати. Грюкали металевим посудом і винесли стільці під стіни облдержадміністрації кропивницькі ресторатори сьогодні. На протест вийшли близько 1,5 сотні людей із 10 закладів громадського харчування міста. У такий спосіб вимагали скасувати заборону працювати рестораном після 23-ї години. Таке обмеження прийняв Кабмін 11 липня. Щоденно після цього нас сходять і штрафують за роботу після 23-ї години. Наша мета акції – це відмінити постанову Кабінету міністрів щодо заборони графіку роботи працювати після 23-ї години. Тому що це дійсно глупость, то, що ввели нам такий закон після 23-х, відключити всі здання, скажімо так, да? І людям негде працювати, другим негде відпочити. Скажімо так, в першу чергу людям негде працювати. Люди повинні заробляти гроші після такого карантину довгого, вони повинні хоч щось заробляти на свою життя. Мільйонерів в області поменшало. За 2019 рік 57 жителів Кіровоградщини задекларували свої доходи у понад мільйон гривень. Сукупно вони відзвітували про 617 мільйонів. Торік, за даними податкової, мільйонерів у регіоні було 66. І вони заробили 512 мільйонів гривень на всіх. ЗНО на 200 балів. Такий абсолютний результат із двох дисциплін – фізики та математики – здобув Микола Коломієць із Світловодська. Юнак навчався у ліцеї Короткова, а також був слухачем Малої академії наук. До тестування готувався без допомоги репетиторів. Далі планує навчатися у столичному виші, бачить себе в IT-сфері. Микола розповідає, аби здобути високий результат, знати формули недостатньо. Формули виводити не треба. Якщо ти знаєш, що це таке, ти можеш знайти його в будь-який момент. І оце от одна із проблем освіти, що от багато хто знає, що таке, не знає, що таке дискримінант, але вони знають формулу. І вони пихають цю формулу куди завгодно. І вони думають, що, от, що якщо вони знають формулу, вони знають математику. Але це неправда. Ейнштейн колись казав, що якщо щось можна знайти в книжці, то вчити цього немає сенсу. Музей «Просто небо» створюють у центрі Знам'янки. Ініціаторами стали брати Олег і Юрій Гребенюки. У музеї зберуть автентичні предмети й експонати з усього району.
Перші два вже встановили. Це гранітний верстовий стовп кінця 18 століття з Мошориного. За його допомогою вимірювали довжину села, а під час негоди взимку він був єдиним орієнтиром. Інший експонат – жорна початку 17 століття, надали жителі села Макареха. Там цей стовп верстовий, він повністю вручну тисаний людьми. Жернило одно з млина. І надалі ми ще хочемо жернило для того, щоб мог як автоматично молоти. Поки дві, інше третє, поки хочемо дістати тільки. Мобільний кінотеатр відтепер є у помічній Добровеличківського району. Обладнання вартує 115 тисяч гривень. Систему для кінопоказу громада виграла, перемігши у конкурсі грантів місцеві ініціативи для розвитку громад. Ідею подала молодь міста. Вважає, кінотеатр допоможе ще більше згуртувати громаду. Цей кінотеатр, він мобільний, він, ну, це буквально кінотеатр в мішку, він надувається, це перший плюс. Другий плюс його полягає в тому, що він може працювати від генератора, ми придбали генератор, і це дозволить нам проводити зустрічі в місті, в селі, біля річки, біля ставу, в парку. Ми хочемо, щоб це обладнання сприяло тому, що у нашій громаді налагодився такий зв'язок між різними групами нашого населення. Ось такі ємності з водою для вуличних тварин встановили небайдужі в Кропивницькому. Містян просять єдине, аби мисочки не стояли порожніми. Ініціювали встановлення мисочок подружжя Гордієнків. Ідею запозичили в соцмережі. На втілення знадобилося кілька днів. Підготували матеріали і в минулі суботу-неділю почали встановлювати ємності для пиття. Подумали, чому б ні в нашому місті створити таку ініціативу. Перші поїлки для тварин ми почали ставити о 6-й годині ранку, це була субота, ніхто не питав, нікого на вулицях не було, це був вихідний день. Перші ми поставили на мікрорайону Ковалівському. Обирали місця, де найчастіше можна побачити собак без хатків. Радіють, що містяни ідею підтримали. Об 11-й годині ми почали об'їжджати на наші поїлочки для тварин, для того, щоб наповнювати їх водою, але все вже було наповнено до нас. Отак от. Містяни дуже швидко підхопили нашу ініціативу. Наразі для тварин без хатків вже встановили півсотні мисочок із водою у різних мікрорайонах міста. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. За даними синоптиків, у вівторок 21 липня переважатиме хмарна погода. Вночі без істотних опадів, вдень невеликий дощ та гроза. Вітер південно-західний з переходом на північно-західний зі швидкістю 3-8 метрів на секунду. По області вдень температура повітря становитиме від 23 до 28 градусів тепла. Вночі 13-18 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький вдень повітря прогріється від 25 до 27 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від 15 до 17 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 13 мікрорентген на годину.